Дякую, дякую вам. Давайте ми почнемо. Лежусь, стоїсь сильно. Ви, як бачите, емоції позитивні. Якщо що, то сльози щастя. Дуже дякую вам, що ви сьогодні тут. Нам дуже приємно. Ми, правда, дуже старались і нам дуже важливо, що ви зацінили. Як ви почуваєтеся після такої насиченої ночі? Втомилися? Що перше зробите вдома, коли повернетесь додому? Ляжу спати, бо я вже більше доби не сплю. Після фіналу не вийшло поспати, бо треба було збиратися і їхати. А потім будемо далі писати музику, бо у нас ще дуже багато роботи. А як було за кулісами? Тобто, що ви відчували під час участі в конкурсі? За кулісами ми такі враження, що нас підтримували всі. Тобто кожен учасник з кожної країни підійшов і сказав, що ми самі круті. Навіть поліцейські, які стояли там, працювали на арені, вони теж нам казали, що ми круті. І, в принципі, кожна людина, яку ми зустрічали на своєму шляху, казали, що ми класні. І потім, коли ми вже йшли після нашого виступу в Green Room, то Став нам сказали, що вони не могли заспокоїти зал десь, ну, хвилини, я не знаю, скільки дуже довго. Ви задоволені результатом? Так, задоволені. Які у вас стосунки з італійцями? Вони вас там просили поспівати. Ви їх навчили співати українською зрештою? Ну, ми спробували, начебто у них вийшло. Вони нас, до речі, самі попросили, щоб ми їх навчили співати. Їм дуже подобається наша пісня. І вони теж нас максимально підтримували. Навіть на прес-конференції сказали, що наша пісня їм найбільше зайшла.